Всім привіт! Мене звати Луїза, і сьогодні я покажу, як ми прикрашаємо наш простір до новорічних свят. Це перший новорічний влог. Поїхали! Ну добре, що зараз хоча б не вечір. Твої ставки через стільки включать. Ну, я не знаю, чесно. Я ставлю 2,5 години. Це всі новорічні речі. Там є і ялинка, і прикраси, і все інше. Майже в куток. Майже. Отак? Ближче. В чорному пакеті. Відкриваю. Ближче до каміна. Ближче до каміна. Все, одна. Так, я да, я так и потом скажу. До речі, аби вам було що дивитися на ці новорічні свята, я хочу вас познайомити з новим українськомовним ютуб-каналом, який прагне зробити українців найстильнішою нацією у світі. І це не просто про моду, це про естетику, це про відчуття естетики, про стиль, про усвідомлення актуальності тих чи інших речей. І це не в нудному форматі, вони роблять це в форматі смішних, цікавих рубрик, вони спілкуються з людьми на вулиці, вони розказують про новинки моди. Я дуже рада, що і такий контент у нас набуває популярності в українському інфопросторі. І окрім цього, він дійсно якісний, він цікавий, він смішний. Це приємно дивитися. Тому раджу вам до перегляду. Посилання я, як завжди, залишу в описі до цього відео, або можете знайти їх за ніком. Я обрав дідовий пиджак. Зараз... Дідова, твого діда. Так. Знайшли панамку Калуша. Це, напевно, найдорожча річ взагалі, яка є в фешн-світі. Mm-hmm. Можна купити долар, можна купити крипту, а можна купити Біркін. Квартиру можна Біркін. Ермес Біркін. Я так почитав трохи, цікаво, де. То вони, походу, були просто свінгерами і помінялись партнерами. Так, але смайлік, вау, я точно так хочу. Я з Луганську, в мене майже все луганська сешка ще, я вивіз закупати. Український бренд одягу Sleeper найняв росіянку Марію Лімонову на посаду директора із взаємодією з брендом. Штани я вкрав на секунді, не робіть цього. Хоч ти будеш, по мене тебе краще нюх, ніж в мене. О, ногами воняє. Якщо ви будете хірово виглядати, ви будете виглядати як русські. Будьте українцями, будьте стильовими.
це дійсно. Дякую за суші, дякую. Все, якщо можна камеру ставити. Прикольно? Прикольно? Це що в тебе? Це, коротше, знаєш? Це що в тебе? Ні, тут нема камери. Чого? Тут нема камери. Це що в тебе? Де? Це типу прихована камера. А, блін. Йо-моё. Все нормально. Мене. Вона не може любити мене. Та я люблю тебе. Сейчас пролежала на диване и просто снимала, как мы робимо эту штуку, и все. Так. Просто знаете. И что? Ты не можешь вырезать на свой момент. А чего в тебе так вена повылазила? Бо я наркоман. Помогай ручку, Мадлен. Я ж помогаю. Спробуй замести на стілець і самому зірочку просто туди до стіни побити. Вона ж на гілочках самих, і ти саму гілку наче підтримуєш. Це набрати. Так.